Всі члени журі, які перед вами, будуть робити все для того, щоб такі свята повторилися якомога частіше. Отже, і свято у вас, дорогі мої колеги, яке у нас відбулося. Запросимо до мікрофону, перш за все, директора музичного училища, який приймав тут активну участь, приймав гостей і приклав дуже багато зусиль для того, щоб це свято відбулося. Ми надамо слово головам окремих журі. Для підсумку надамо слово шановному Анатолію Тимофійовичу. І потім перейдемо, я так думаю, це буде логічно, до церемонії вручення нагород. Після цього відбудеться святковий концерт лауреатів. Немає заперечень? Немає. Тоді ми працюємо за цією схемою. І слово надається директору музично-музичного училища Криворізького Віктору Костянтиновичу Тимченку. Міжнародний конкурс пішов в історію. Я дуже радий, що до цього великого дійства причетне наше місто. Причетне конкретно наше музичне училище, конкретно наш викладацький колектив. Я дуже радий тому, що цей конкурс дав путівку в велике життя десяткам самих найбільш талановитих молодих людей нашої держави. Що цей конкурс дає можливість знайти себе в щільному ряду великих виконавців. І це перша проба, може, в нашій державі, є можливість першої проби в нашій державі. І дуже би хотів, і будемо працювати на те, щоб відбувся, будемо поки конкретно, і п'ятий міжнародний. Я дуже радий тому, що в нашому робітничому місті на протязі майже неділі гостей нашого міста була велика, висока музика, яку привнесли нам самого найвисокого рівня в нашій державі працівники мистецтва, якими є члени нашого журі. Я радий тому, що конкурс Кубок Кривбаса продовжує народжувати нові імена. І, може, повторююсь, дає таку велику путівку в життя. І підтвердженням тому є тому, що перші лауреати конкурсу Кубка сьогодні вже є членами журі. Це і наш дорогий Костянтин Жуков і Віталій Заєць. Вони є вже членами журі цього високого конкурсу. Тож побажаю від цього серця новим лауреатам великої, широкої дороги в прекрасне своє майбутнє. Дякую. Мене запрошують сюди. І особливо на цей раз мені було дуже непросто. Переді мною стояла дилема, ким легше бути. Чи головою або членом журі, чи просто бути викладачем, сидіти там в залі в той час, коли твій учень тут на сцені грає. І я прийшов до висновку, що і те дуже складно. Коли грає мій учень, то я навіть помітив, що в мене каблуки тремтять і стучать по підлозі. Абсолютно зрозумілий стан. Але коли сидиш в журі, і хтось грає. Я помітив, що в мене також тремтить там все, тому що грає дитина, це його доля. Як зробити так, щоб не обідати? Це дуже складна ситуація. Я думаю, що ми в більшості своєї вийшли з честю з цього становища, і тому найбільш приємно бути серед вас, і у всякому разі всім чесно подивитися в очі, що наша справа живе,
буде жити завдяки таким колегам, як тут є, ініціаторам цього конкурсу, організаторам. Я хочу висловити щиру вдячність за те, що не дивлячись ні на що, а ми живемо і будемо жити. Нашого конкурсу і рівень нашої справи стає значно кріпшим і кріпшим і росте якісно. Це надзвичайно приємно. І ще хочу сказати, скористаючись цією нагодою, що між конкурсу до конкурсу Кубок Кривбасу наша справа також продовжує, вона також живе. І я маю честь сьогодні вже запросити на наступний другий конкурс династії Воєводиних, який відбудеться у січні місяці. Це державний конкурс. На початку січня місяця запрошую ласкаво і тим самим будемо готувати, вже закладувати фундамент під п'ятий конкурс Кубок Кривбасу. Дякую. Слово надається Володимиру Володимировичу Безфамільному, голові журі третій. Мне в первую очередь хочется поблагодарить всех участников, и лауреатов, и не лауреатов, а также их педагогов, которые подготовили прекрасных студентов, прекрасных исполнителей. Пусть те, кто не получил диплома или получил диплом или третье место, пусть не обижаются. Дело в том, что вот в этой категории выступали исполнители хорошие, очень хорошие и великолепные. Поэтому все так получилось. И у вас, кто стал хорошим или очень хорошим, есть все возможности, чтобы стать великолепными. И я пожелаю всем на следующем конкурсе проявить себя и не расслабляться. А педагогам, конечно, еще больше уделить внимание своим воспитанникам, потому что вы видели прекрасные образцы лауреатов, и не только лауреатов, а также концертантов великолепных Сергея Степановича, Гринченко, Юрия Васильевича Шишкина. И есть стимул к чему стремиться. Хочется мне поблагодарить, конечно, организаторов конкурса в лице Анатолия Андреевича, Виктора Константиновича и всех-всех, кто помогал. Большое вам спасибо и надеюсь до следующего конкурса. Теперь слово надається головному голові об'єднаного журі конкурсу Кривбасу Анатолію Тимофійовичу Авдієвському. Ви бачите, апаратура не витримує такої багатої розмови. У нас так в Києві можна говорити, щоб справа наша не киріла, поменше слів, побільше діл. Тому я повинен вам сказати, що безумовно, я дуже радий, що відбувся четвертий конкурс, який вписав золотими літерами, будемо говорити, в виконавське мистецтво баян. І це ще крок до того, що баян займає що надалі все більше і більше позиції утвердження себе як повноцінного інструменту, в числі інших академічних інструментів музичних. І це дуже приємно. І дуже приємно, що це відбувається саме в вашому місці. Ми щойно мали розмову з вашим заступником мера вашого міста, з Миколою Михайловичем Удовиченком, і члени журі. Ви
висловили і побоювання, тому що ми в спілкуванні між вашими викладачами, виконавцями, матерями, батьками, десь надійшов сигнал про те, що мається якийсь такий нахил чи намір про часткове закриття або згорнення існування і функціонування музичних шкіл. Ми йому висловили позицію тверду, чітку позицію про недопустимість такої акції, бо це все буде проводити до духовного збіднення нашого народу і підростаючого покоління. Ми повинні бути відповідальними за цей акт. І ми отримали відповідь, що нічого подібного не станеться, що як були і функціонували школи, так вони будуть функціонувати. Вплоть до того, що буде частково зменшення і плати за навчання, і таке-таке інше. Дай Боже, щоб це було правдою. І ще я хотів би сказати, що я був свідком того, що попри всі негаразди, які терпить наша держава і наш народ, а вони є реальними, це матеріальне становище, і напевно, нелегко і приїхати сюди, попасти на цей конкурс, просто з матеріальної точки зору. Але попри всі негаразди, подібно тому виразуму геніального Олександра Довженка, який сказав, що під часи війни, що рвуться гармати, падають солдати, вмирають солдати, бо йде війна, а яблуні цвітуть, бо пора настала. Яблук в Україні не було, а таланти народжуються. І слава вам, дорогі наші виконавці, слава вашому захопленню музикою. І вами треба пишатися. Я вірю, що буде пишатися світ вами, бо дуже багато тих, які зараз пропагують це мистецтво в цьому світі, є вихованці ваших музичних шкіл, вашого міста. І разом з тим я хотів би сказати, що от буває так, коли я навчався, це були 40-ві, кінець 40-ових років, їдеш до батьків, до своїх, знаєте, радість зустрічі, так і ми, радість зустрічі з нашими колегами, з видатними педагогами, а потім наступає пора прощання, це щемлива пора прощання з найдорожчим. І так я зараз відчуваю, що якось оці промайнули декілька цих днів, і наступила така пора прощання, але з великою надією про те, що п'ятий конкурс Кубок Кризбаса відбудеться. Більше того, я як голова Всеукраїнської спілки, і тут присутній ваш земляк Петро Васильович Заїка, який є членом журі, ми вивчимо таку можливість того, щоб лауреатів, володарів перших місць повести по всій Україні, щоб вони продемонстрували своє мистецтво в усіх містах і культурних мистецьких центрах України. Я буду все робити для того, щоб ця акція відбулася. Щасти вам і спасибі, що ви такі є. Ми переходимо до такого хвилюючого етапу, до поздоровлень і вручень дипломів, подарунків, премій і так далі нашим шановним, нашим дорогим лауреатам. Всі вони знаходяться в першому, другому ряду, так? Єдине мене прохання до лауреатів, у нас є така, така формальність, коли вас поздоровлять, отримуєте свою нагороду, отримуєте диплом. Я дуже прошу виходити от через цей бік, так? І пройти мимо от того зелененького стола. Добре? Всі лауреати? Все, пам'ятали? І так ми починаємо з першої вікової категорії. Перша вікова категорія. Дипломантом конкурсу став Санжа Артем, село Великий Дальник, Одеська область. Дальник, вибачте.
сам Богдан Людмила, місто Сєвєродонецьк. Виконавець Михайло Демінів, місто Коломия. Це виявляється самий юний учасник конкурсу. Давайте вмощаємо. Продовжувати традицію, у нього батько чудовий музикант, чудовий виконавець. Так що в надійних руках. Кардон, так. Третя премія. Руслан Кожевніков, Сватово-Луганська область. Середюк Марія, Сокиряни, Чернівецька область. Дослава сім'я, дві сестрички, є ще одна. Сьогодні ми всіх почуємо цих чудових діточок. Лауреатом другої премії також став Максимчук Андрій, але він від'їхав, так, юний виконавець із Луцька Павло Степаненко. Першій категорії диплом за підготовку лауреата першої премії. Дипломом нагороджується викладач цього хлопчиночки Феофан Григорович Щегельський, який, на жаль, теж відбув до Польщі на конкурс. Так що ми передамо йому цю нагороду. Крім того, дипломами конкурсу нагороджуються всі викладачі, які підготували лауреатів. Ми за браком часу вирішили таким чином. Тут ми вручимо дипломи тільки тим викладачам, які підготували лауреатів першої премії. Всі інші, будь ласка, після завершення цього вечора можна отримати дипломи викладачів, я маю на увазі, в оргкомітеті конкурсу. Згода? Домовилися. Друга вікова категорія – це теж діточки до 15 років. Гарулюк Євген, місто Київ. Дипломантом конкурсу в цій віковій категорії стає також наш гість із Керчі Минакаєв Ервін. Категорії Миронов Вадим, Одеська область. І нарешті ще один дипломант конкурсу в цій категорії Барцехівська Ганна, місто Хмельницький. Категорії. Третю премію присуджено Дмитру Царко, місто Кривий Ріг.
Сенько. Третя премія присуджується також Миколі Маринцю, місто Львів. Дякую.
Тернопіля Кмит Омелян Васильович. Далі ми переходимо до п'ятої вікової категорії. А п'ята, так, п'ята – це варієте, виконавці легкої естрадної музики. Дипломантами конкурсу стали виконавець із Києва Матаєв Олександр. Виконавця з Одеси Олексія Титова. На жаль, вчора від'їхав, ми його поздоровили теж. Це Віктор Губанов. І виконавці. Дипломантом конкурсу в цій категорії стає Олег Антоненко, місто Київ. Виконавці. Перший – це виконавець із Києва Олександр Орлов. Національної музичної академії Микола Кістіньов. Першої премії, то рішенням журі, так буває на конкурсах, вона не присуджена. Будемо надіятися, що наступного п'ятого конкурсу вона знайде свого володаря. Отже, шановні наші лауреати, шановні викладачі, я вам ще раз хочу нагадати, викладачі, будь ласка, після закінчення концерту можна отримати, ви всі отримуєте дипломи конкурсу за підготовку лауреатів. Будь ласка, зайдіть в оргкомітет, зможете отримати.
Ми ще раз хочемо поздоровити всіх лауреатів, поздоровити всіх викладачів, побажати вам всього самого-самого найкращого, натхненної майстерності, творчих злетів, стабільності вам виконавської майстерності і всього вам самого-самого найкращого. Я думаю, що ця зустріч не остання на скрипасі. Я дуже надію, що дасть Бог буде виживати держава і дасть Бог цей конкурс у нас не останній на скрипасі. До нових зустрічей!
Марія Сиротюк. Thank you.
Павло Степаненко. Thank you.
третя частини. Виконує лауреат першої премії третьої категорії Михайло Криворучко.